22 серпня завершився перший етап вступної кампанії, подача електронних заяв. Далі до 27 серпня триває так званий момент тиші, а з 27 серпня вступники отримують рекомендації на зарахування на місця державного замовлення. І далі наступає дуже важливий період, коли вступники зобов'язані виконати вимоги до зарахування, тобто подати оригінали документів до приймальної комісії. Цьогоріч у зв'язку з карантинними обмеженнями, окрім традиційного способу подачі оригіналів, так само розширено можливості для їх дистанційної подачі. Зокрема, передбачено можливість подачі оригіналів документів засобами поштового зв'язку, а також накладанням електронно-цифрового підпису на відповідні скановані фотокопії, тобто надсиланням їх на електронну адресу приймальної комісії. Як і у випадку особистої подачі, так і у випадку подання документів засобами поштового зв'язку, датою відправки вважається дата штемпеля на поштовому конверті. В такому випадку вступникам слід уважно слідкувати, чи такі документи надійшли до приймальної комісії. Бажано зв'язатися з приймальною комісією, чи ми отримали такі документи. У зв'язку з епідемією коронавірусу цьогоріч робота приймальної комісії буде організована з дотриманням протиепідеміологічних вимог. Зокрема, планується так звана електронна черга, тобто електронна реєстрація вступників, коли вступник може обрати, коли йому зручно прийти в приймальну комісію для того, щоб подати оригінали документів. Відтак ми дуже просимо вступників, також їхніх батьків, особливо уважно і відповідально підходити до питання біобезпеки. Зокрема, з дотриманням приймальна комісія буде працювати з дотриманням маскового режиму і просимо також вступників дотримуватися соціальної дистанції, а також користуватися масками. Ті вступники, які 27 серпня не отримали рекомендації на місця державного замовлення, можуть взяти участь в конкурсі на місця за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб. Хочу зазначити, що необхідною умовою такого конкурсу є наявність оригіналів у приймальній комісії. Відтак, такі вступники зобов'язані подати оригінали до приймальної комісії до 11 вересня. Починаючи з цього року, передбачено укладання договорів про навчання між вступником та закладом вищої освіти. Якщо вступник неповнолітній, підписання такого договору здійснюється за участю батьків або законних представників вступника. Для укладання такого договору є необхідними паспортні дані, а також ідентифікаційний код батьків. За результатами цьогорічної вступної кампанії Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького займає друге місце серед усіх медичних навчальних закладів за кількістю поданих заяв. Також звертаю увагу на себе досить така широка географія вступників, звідки до нас надходять електронні заявки. Також зросла значна кількість заяв з пріоритетом номер 1. Такі результати обумовлені тим, що за даними консолідованого рейтингу закладів вищої освіти, цьогоріч Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького займає перше місце серед усіх медичних навчальних закладів у рейтингу, а також шосте місце серед усіх навчальних закладів.